За результатами моніторингу Департаменту економічної політики та стратегічного планування в Одеській області заробітна плата та кількість працівників за період введення карантину з березня 2020 року по теперішній час скоротилася. Чиновники зазначають, що у квітні минулого року найбільше скорочення кількості застрахованих осіб відбулося у галузі торгівлі, сільського, лісового та рибного господарств, а також у галузі харчування. Втім, середня заробітна плата за період карантину має тенденцію до зростання. Протягом 2020 року, не дивлячись на пандемію, не дивлячись на локдаун і так далі, в принципі, заробітна плата середня зростає, і зараз вона зростає. Однак ми розуміємо, що ці темпи могли б бути набагато вищими, і ми розуміємо, що є багато інших факторів, які також впливають на рівень середньої заробітної плати, не лише пандемії. В першу чергу звертаємо увагу на сектор торгівлі. Фактично суб'єкти підприємництва формують близько 42% економічного блоку. Саме сфера торгівлі – це близько 40-42% економіки області. Також за період карантину зріс рівень безробіття. Якщо у 2019 році він становив 5,7%, то у 2020-му вже був на позначці у 6,9%. Протягом минулого року отримали роботу 23 тисячі 500 осіб. З них понад 15 тисяч – числа непрацевлаштованих. Рівень працевлаштування безробітних становить понад 30%. Дуже значний потенціал сьогодні є в Одеському регіоні в сфері працевлаштування. Ми прорахували. Фактично, ми не можемо зрозуміти, за рахунок чого проживає близько 350 тисяч населення Одеської області, працездатного населення, яке ніде не оформлене. Вони ніде не працюють, але за рахунок чого ці люди живуть. Я вважаю, що саме це є тим резервом, резервом наповнення і місцевих бюджетів, і обласного бюджету. Адже якщо ці люди будуть працевлаштовані, на останній колегії головою Сергію Рафаїловичем було зазначення, що це буде ще один додатковий бюджет розвитку для абсолютно всіх місцевих бюджетів.